блокнот – обов'язковий атрибут будь-якого офісу. Листочки для запису потрібні завжди та усім – і керівникам, і клієнтам. Стандартний блокнот, що складається з обкладинки паперу і пружини, був вигаданий репортером. По завершенню роботи над репортажем він відривав папіри з записом і відправляв його зі спритним хлопчиком до друкарні, а сам вирушав на інше завдання. Вдалий досвід швидко перейняли його колеги, а друкарні почали добре на цьому заробляти. Заводи з виробництва блокнотів зараз отримують більше ніж півмільйона доларів щороку, а бізнесмени у всьому світі вдало використовують таку продукцію для реклами своєї компанії.